Доброго раночку! Доброго раночку всім, хто вже прокинувся та розпочинає цей день разом із Суспільним мовником Дніпра та програмою «Ранок з ЮА Дніпро». Найближчі години будемо ділитися корисною та цікавою інформацією. З вами ми, Анастасія Шаповалова. Та Альона Романюк. Ось ми такі усміхнені і вже бадьорі цього ранку. Зустрічаємо вас, тож і заряджатимемо вас найближчі 100 хвилин такою же бадьорістю та оптимізмом, що долучайтеся до нас. А також я нагадаю, що ви можете дивитися нас ще на нашому сайті Суспільного мовника Дніпра. Це dp.suspilne.media, програма телепередач, архів програм. Якщо ви щось прогавили або хочете передивитися, обов'язково заходьте на наш сайт. Новини також там є. І онлайн-мовлення. Ми будемо дуже раді вас бачити. І сьогодні у нас на календарі 26 травня, вівторок, і прийшов час проанонсувати, що цікавого ви дізнаєтеся з нашої ранкової програми. І сьогодні ми подивимося сюжет про те, як робити декупаж, та дізнаємося про те, наскільки на нас позитивно впливають скоромовки. Ну, а також продовжимо навчання з вокалу і подивимося музичне відео від дніпровських виконавців. Ну і традиційно дізнаємося прогноз погоди, подивимося кліпи від наших українських виконавців і зробимо рухунку з нашим ранковим тренером. Ну і дійсно, у нас сьогодні буде дуже багато інформації, насичений такий ефір і дуже багато гостей. Ми сьогодні чекаємо у нашому ефірі. Найперше ми зустрінемо музикантів з Дніпра, які створили цікаве відео про рожеву пантеру. І чим воно цікаво, дочекайтеся появи цих музикантів у нашій студії. Це Надія Юрійчук та Євген Самара. Вони розкажуть, як же ж вони надихнулися, якою ідеєю, та ще як вони проводять продуктивно карантин. Про все це дочекайтеся сьогодні в ефірі. Також сьогодні актор театру Михайло Матюхін розкаже про проходження кастингів для серіалів. І сьогодні також ми зустрінемо у студії Катерину Дзюбу. Вона є художницею, ілюстраторкою, а також вона художниця, яка малює піском, як вона створює цю магію. Про все це розпитаємо сьогодні. А ми наш ранок розпочинаємо з такого цікавого тесту. Зараз на ваших екранах з'явиться картинка, на якій зображені різні види камінців. Ви обираєте той, який вам подобається найбільше за кольором або за формою. І потім під кінець нашої програми ми розкажемо, що який камінець означає. До речі, Анастасія, який тобі подобається камінець? Мені подобається номер 8, бо він такий жовтенький, яскравий, такий позитивний. Я вибираю його. А ти що скажеш? Ну, мені подобається номер 9, тому що я вже казала, що мій найулюбленіший колір – це фіолетовий, і така форма, ну, не знаю, мені такий подобається. Я б таки хотіла собі прикраси. Так, ви залишайтеся з нами обов'язково. Наприкінці програми ви дізнаєтеся результати тесту, а і обов'язково запам'ятайте той номер, який ви вибрали. Я вибрала 8 і вже чекаю, не дочекаюся на результати. Я думаю, Альона теж мене підтримає. Так. Ну, і найголовніша інформація на сьогодні і для всіх про те, що карантин в Україні подовжено, але він вже є адаптивним. На сайті Міністерства охорони здоров'я у суботу 23 травня опублікували список регіонів, які можуть впроваджувати другий етап послаблення карантину та які не можуть. Згідно з ним, 9 регіонів не були готові до послаблення карантину, серед них була і Дніпропетровська область. Але вже цього ж дня, але пізніше, на традиційній нараді під головуванням президента України Володимира Зеленського щодо запобігання поширенню коронавірусної інфекції COVID-19 йшлося про те, що вже 6 областей ще не готові до пом'якшення заходів безпеки. Це Чернівецька, Рівненська, Львівська, Київська області, а також Закарпаття і Волині. Серед цього списку Дніпропетровської області вже не було. Ці регіони не відповідають критеріям щодо показників захворюваності, заповненості ліжок у лікарнях та кількості тестувань, які дали б змогу перейти до адаптивного карантину на нинішньому етапі. В інших областях дозволяються певні пом'якшення, однак не зобов'язуються до них, адже місцева влада має дивитися, наскільки можливо впроваджувати ці заходи в ті чи інші ситуації. Йдеться про відкриття дитячих садків, запуск громадського транспорту, проведення спортивних заходів без глядачів за участі не більше 50 осіб,
релігійні заходи за участі не більше однієї особи на 10 квадратних метрів площі будівлі, роботу готелів, крім функціонування в них ресторанів та спа-зон. Усе це за умови дотримання заходів безпеки, зазначається на сайті president.gov.ua. І тож на місцевому рівні рішення про послаблення карантину оперативно ухвалила обласна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це повідомив голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Зокрема, на Дніпропетровщині дозволили регулярні і нерегулярні пасажирські перевезення автомобільним транспортом у міському, приміському, внутрішньообласному та міжнародному сполученні. Для проїзду більше не потрібні спецпропуски, при цьому кількість пасажирів не має перевищувати кількість місць для сидіння. Проїзд можливий тільки в масках та респіраторах. Дозволили і спортивні змагання без глядачів, у яких беруть участь до 50 людей. У храмах можна проводити богослужіння у присутності не більше однієї людини на 10 квадратних метрів, відновиться і робота готелів. Згідно з постановою Кабміну, послаблювати карантин у регіоні можна, якщо наявні три ознаки. Перша – це інцидентність. Загальна кількість нових випадків COVID-19 за останні 7 днів на 100 тисяч населення має становити менше, ніж 12 осіб на 100 тисяч населення. Завантаженість ліжок у лікарнях, визначених для госпіталізації пацієнтів з підтвердженим випадком COVID-19, потрібен показник менше, ніж 50%. Та середня кількість ПЛР-тестувань потрібна понад 12 на 100 тисяч населення протягом останніх 7 днів. А що таке, давайте нагадаємо важливу інформацію, що таке коронавірус і які у нього симптоми, пропонуємо подивитися наступний сюжет. Симптоми, що можуть свідчити про захворювання – це гарячка, кашель, ускладнене дихання, запалення обох легень. Наразі у світі не існує спеціальних ліків від коронавірусу. Також не існує специфічного лікування. Варто звернутися по медичну допомогу для полегшення симптомів. Як запобігти поширенню інфекції за наявності симптомів? Перше. Обмежте контакти з людьми і використовуйте захисну маску. Друге. Якщо ви відвідували уражені райони і маєте симптоми, негайно зверніться по медичну допомогу. Третє. Під час кашлю та чхання прикривайте рот і ніс зігнутим ліктем чи одноразовою серветкою, після чого викиньте серветку та вимийте руки. Четверте. Варто дезінфікувати поверхні, яких торкалася інфікована людина. А я нагадаю, що сьогодні вівторок, 26 травня, до речі, останній вже тиждень весни. Наступного тижня будемо зустрічати з вами календарне літо. І про кого сьогодні ми згадаємо? А, звісно, про іменинників і про тих людей, які сьогодні святкують свій день ангела. Це Олександр, Василь, Георгій, Єгор, Юхим, Ірина, Макар, Сергій, також Юрій. Не забудьте привітати усіх ваших знайомих і себе, якщо ви є власником цього імені, з Днем ангела. Також 26 травня – День незалежності Грузії. Сакартвело – саме так називають свою країну грузини. У стародавні часи Грузія і Іспанія носили одну назву – Іберія. І дійсно, мова народу, що проживає в Іспанії, дуже схожа на грузинську. І що ще сьогодні відзначає саме 26 травня – це Міжнародний день лінді-хопу. А чи знали ви? Давайте всі вставати і біженько, швиденько танцювати лінді-хоп, навіть якщо ви не знаєте, як це робити. Наприкінці 20-х років 20-го століття у США прийшла ера свінгу, та так називалася легка, швидка джазова музика, яку виконували великі духові оркестри. Мода на свінг об'єднала американське суспільство, і у травні 1927 році американець Чарльз Ліндберг наодинці здійснив переліт з Нью-Йорка у Париж, уявіть собі, який він був молодець. Пілот завивав величезну популярність, ну звісно, як же ж без цього, а газети рясніли заголовками на кшталт «Лінді перемахнув через Атлантичний океан». Через рік Джордж Сноуден на прізвисько Коротун і його партнерка виграли нью-йоркський танцювальний марафон, танцювавши майже 62 години поспіль. У відповідь на запитання журналістів, як називався їхній танок, Коротун і Джордж відповів «Лінді Хоп». Тоді він навіть не здогадувався, що пройде зовсім небагато часу, і головним захопленням американської молоді стане не тільки відважний авіатор, але і новий танець. А восени 1929 року, хто пам'ятає історію, настав один із найважливіших
найважчих періодів в історії США, Велика депресія, це затяжна економічна криза, що продовжувалася аж до початку Другої світової війни та ознаменувалася крахом біржової системи і масовим безробіттям. У цей непростий час в країні активно розвивалася культура джазу, що народилася на початку 20-го століття. Її центром став Гарлем, район у північній частині Манхеттена. І саме тут знаходилися численні заклади, які об'єднували під своїми вивісками кабаре, джаз-клуби та підпільні бари. Першим танцювальним залом, відкритим всім без винятку, став заклад «Савой». У величезному залі, який займав цілий квартал, під звуки барабанів, саксофонів і труб, Лінді Хоп знайшов закінчену форму. Особливості танцю, як і самої свінгової музики, була можливість імпровізації. Танцюристи не виконували завчену послідовність рухів, а вільно комбінували їх і додавали власні рухи. А головним новатором Лінді Хопа тоді став Френк Меннінг у 1935 році на змагання в клубі «Савой». Він і його партнерка Фріда додали у свій виступ акробатичний трюк, те, чому згодом дадуть назву «Aerials» або «Air Steps», що за низькою перекладається як «повітряні кроки». І це стало початком розвитку Лінді Хопу. Кроки у повітрі стали головною родзинкою танцю. На початку 1940-х років Свін зберіг популярність. У роки війни його транслюють по радіо, а оркестр Глена Міллера навіть побував на гастролях у Великобританії, підтримуючи бойовий дух військ. Після війни Свінг почав здавати позиції, а на зміну Ліндії прийшли інші танці. І ще через кілька десятиліттів, у 1985 році, розпочинається ера відродження Лінді Хопу. Цим сучасні танцюристи зобов'язані декільком ентузіастам. Це Ленард Вестерлунд, а також Ерін Стівенс і Стівен Мітчелл. Свого часу вони розшукали от того Френкі Меннінга, який був першим новатором Лінді Хопа, який на той час залишив танці, працював просто листоношею, вони його вмовили повернутися до танців і взяти, навчати нове покоління танцюристів. Міжнародний день Лінді Хопа відзначається саме цього дня, 26 травня, на честь дня народження родоначальника Лінді Хопа. Ну, а якщо ви не вмієте танцювати Лінді Хоп, це, до речі, не біда. Поворушити, розворушити своє тіло, розбурхати свої м'язи та потренуватися можна просто зараз, запам'ятавши декілька та відтворивши декілька вправ за нашим ранковим тренером. Тож руханка далі. Доброго ранку! Сьогодні знову з вами ваш ранковий фітнес-тренер Сухач Марина. І ми будемо працювати над м'язами наших ніг, над передньою та задньою частиною стегна. Переходимо до нашої першої вправи. Це присідання з ходьбою. Раз відводимо назад. І пішли вправо. Раз. І в іншу сторону. Виконуємо по 10 разів у кожен бік. Присідання і відведення ноги в бік. Поїхали. Виконуємо 15 разів. Присідаємо, таз відводимо назад та починаємо боксувати. Скручуємося вправо і вліво і підключаємо м'язи пресу. Виконуємо 20 разів і 3 підходи. Відчуваємо напруження у м'язах стегон. Присідаємо, відводимо таз назад і виштовхуємо по одній нозі назад. Носок натягуємо на себе. Назад видих. Виконуємо 20 разів і 3 підходи. І наостанок виконуємо присідання зі статикою. Ноги ставимо на ширині стегон і присідаємо. Присідання, дві пружинки.
після останнього разу. Сидимо. Сидимо так 30 секунд. Потім трохи відпочили. І робимо ще два підходи. Я дуже рада, що сьогодні ви займалися разом зі мною. Робіть ранкову руханку кожного дня, і ви обов'язково побачите результат. До побачення! Сьогодні 26 травня, і в США святкується День чорничного чизкейку. До речі, вже незабаром сезон чорниці. Вона є однією з найулюбленіших ягід для багатьох людей. І це, звичайно, не випадково, адже чорниці не тільки гарна та смачна ягода, це справжній український суперфуд, дуже корисний для життєдіяльності всіх органів і системи організму. І зараз ми покажемо вам, як приготувати чорничний чизкейк саме вдома, і для приготування цієї страви вам знадобиться. Ну що ж, для основи беремо пісочне печиво, це 200 грам, вершкове масло 80 грам. І для начинки беремо чорницю 1 кілограм, воду 100 грам, желатин 5 чайних ложок, сир 600 грам, густі вершки 400 грам, 200 грамів цукру, також трошки цукру ванільного для такого запаху і сік лимона 20 грам. Спочатку зробимо корж. Для цього потрібно печиво змолоти в блендері в крихту, масло розтопити в мікрохвильовці або чи на водяній бані, з'єднати крихту з маслом, перемішати до однорідної маси. Дно роз'ємної форми розміром 22 см застелити пергаментом, викласти масу та утрамбувати, поставити корж в холодильник. Тим часом, поки наш корж у холодильнику там морозиться, тим часом приготуємо сирний крем, чорницю ми помиємо, покладемо в кастрюлю, зальємо водою та перемнемо. Ягоди трішки проварити, рідину зцідити через сито або марню, що залишився лише сік. Беремо цей сік, знову переливаємо до кастрюлі, желатин замочити в холодній воді на 5 хвилин, потім додаємо желатин до нашого соку, перемішуємо все, поки він не розчиниться у теплій рідині, і потім все це охолоджуємо. Тепер приступаємо до сиру. Вершки, сир, лимонний сік, цукор, сік чорниці з желатином збиваємо блендером до однорідної маси. Фіолетову сирну масу викладаємо на корж з печива, розрівнюємо і ставимо мінімум на 4 години у холодильник. Прикрашаємо все це, як вам спаде на думку. Можна просто кинути декілька ягід чорниці зверху на те, що у вас вийшло, на чизкейк. І ось так, можливо, у вас теж вийде приготувати цей чорничний чизкейк. І ви здивуєте і себе, і своїх рідних та близьких, якщо приготуєте саме сьогодні цю смакоту. Музика – це чудовий дар, який має людство. Запитайте у різних людей, що для них значить музика, і отримайте різні відповіді. Саме це питання ми зараз будемо ставити нашим першим гостям, адже вони вже у нашій студії. Вітайте! Надія Юрійчук, заслужена артистка України, солістка Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, доцент Дніпропетровської музичної академії імені Глінки. Доброго ранку! Самара, кларнетист і саксофоніст, викладач дитячної музичної школи номер 6 імені Володимира Скуратовського, засновник і соліст традиційного джазового ансамблю DXCDP-UA, член Всеукраїнської асоціації естрадних та джазових оркестрів. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ось які дуже поважні у нас гості сьогодні, бо поки прочитаєш всі регалії, то вже можна, і час вичерпано на інтерв'ю, можна вже нічого не записувати. Ми пішли. Ну, розпочнемо спочатку. У нас буде такий тест, який розкаже про вас щось більше. Можливо, те, що ви про себе ще не знаєте. Потрібно буде подивитися на наш екран, там будуть зображені камінці. Ви вибираєте той, який вам подобається найбільше, запам'ятаєте його номер. А наприкінці нашого інтерв'ю ми вам розкажемо, що який номер означає. Обрали? Так. Все запам'ятали? Запам'ятали. Точно? Так, ну і розказуйте, як же ж вплинув карантин на ваше творче життя? Що довелося змінити? Що привніс нового, можливо, він у ваше творче життя? Хто почне? Прошу. Ну, для мене карантин, на самом деле, это, наверное, какая-то другая точка отчета, новая точка отчета. Для меня карантин не был каким-то ужасным событием, потому что возникло очень много новых идей, новых проектов, новых программ. И в новом сезоне нас ожидают большие сюрпризы, потому что много идей, и хочется их воплотить и уже показать слушателям, зрителям. И это будет очень интересно. То есть для меня карантин повлиял на меня очень позитивно и в лучшую сторону.
Євген, як так. щодо вас? Ну, карантин взагалі став такою несподіванкою для концертуючих музикантів. Як для всіх, в принципі. Так, так. Але це сучасне життя, і ми маємо під нього підстраюватися, бо у нас немає іншого вибору. Звісно, у нас трішки прирвався репетиційний процес з моїм гуртом. Але це нічого, от зараз вже відкривають кордони, і ми з новими силами, зато у нас народилася маса нових ідей, які, сподіваюся, ми у життя вплетимо. Угу. До речі, ми, як знаємо, ви все ж таки продовжували музикувати. Чому вирішили це робити, чому не взяли, наприклад, відпустку? Але вдома, музикувати так, вдома. Понимаете, что у музыканта, наверное, відпустки не може Немає, бути. Так. И, конечно, нам хотелось что-то подарить нашим слушателям, которые соскучились по музыке, которые хотели бы что-то услышать, тоже как-то их, может быть, порадовать какими-то новыми ощущениями. Поэтому мы придумали, вернее, музыканты всего мира придумали вот такой вот как бы флешмоб, или как это называется, да? Записывать видео, ролики дома. Но мы такие товарищи, которые не любим идти по стандарту. И наш же проект вообще называется стандартно, не стандартно, а стандартным. Поэтому я вот занималась и думаю, вот так интересно они записывают. Интересно, интересно. И тут у меня возникла мысль. Катя Дзюба, песок. Вот то, что нам нужно. И мы сделали такой проект втроем. І мені кажется, получилось дуже інтересно. Так, до речі, ми це відео переглянемо наприкінці нашого інтерв'ю. Розкажіть, відео має назву «Рожева пантера», так? Чи «Пантера». Як взагалі народилася ідея? Ми зрозуміли, що так натхнення прийшло. Як реалізовували, як швидко народилося це відео? І яку роль зіграв кіт у запису цього відео? Наверное, відео... Точно так же, как и идея, очень быстро мы его сделали, потому что музыканту главная идея, и сразу возникает очень много планов по воплощению, и Катя очень тоже быстро среагировала, говорит, «Пантера? Это вот та самая пантера?» Я говорю, «Да, класс! Все, делаем!» Буквально дня за три. Треба було розучити новий репертуар, так? Это не новый репертуар, это наш проект с Женей, который мы успели осуществить до карантина. На счастье встигли, так. Да. Мы сделали этот проект, это был джазовый проект, это впервые в Днепропетровске, не знаю, мне кажется, что впервые даже в Украине, не буду судить, не знаю. Но мне кажется, что все-таки мы были первыми, это был джазовый проект. Он тоже так спонтанно родился. Мы как-то поехали на природу, мы дружим с семьями. Я говорю, ой, Женя, я хочу с тобой поиграть. И пока я ехала до дому, я уже... я уже его закидала смс-ками, что мы по поводу репертуара. И мы угадали, это был классный репертуар. Это была премьера в органном зале. Была премьера на органе... «Голубая рапсодия», вот это точно было впервые в мире. То есть это был классный проект, он будет в будущем, мы его еще немножко апгрейдим. Вот если бы, конечно, были возможности в органном зале еще песок добавить, это было бы, конечно, вообще супер здорово. Но, по крайней мере, эту идею, которую мы с Катей оговаривали лет 5 назад, что вот орган с песком – это здорово и классно, мы смогли осуществить именно в карантин. Так. Як щодо кота? Не дійшли до цього моменту. Кот там є. Так, кот мой. Это необыкновенный музыкальный кот, который постоянно со мной занимается. Он всегда сидит рядом, когда я играю. Конечно, ему там, когда надоедает, он очень противится этому процессу. Он там подлазит под руки, скидывает ноты, чтобы его погладили. Его погладишь, он опять сидит и слушает джаз. Поэтому «Пантера» — это его любимое произведение. Он сразу его услышал и прыгнул на орган. Не підігрує вам там? Підігрує. Очень часто. Євгене, щодо вас, які у вас емоції викликали цей виступ, ця рожева «Пантера»? Що у вас? Я вважаю, що це взагалі дуже вдалий формат ми вибрали. А емоції... емоції – це радість від добре виконаної справи, скажімо так. Мало того, що ми це гарно зіграли, ще Надія вклала багато зусиль у сам монтаж відео.
І сама анімація, вона доповнила музичний ряд. Взагалі все супер. Мені дуже подобається цей Вишенка. Формат. Да. Тому що ну, в моєму житті це вперше був такий досвід, ну, саме з піском. Отакою, ну, скажімо, музичної анімації. А з органом у тебе був досвід. Так, так, ми вже дали один концерт. Надія, розкажіть, як так сталася ваша любов з органом? Чому саме цей інструмент ви вибрали для себе? Ну, мабуть, судьба вибрала цей інструмент для мене, тому що папа мій органний мастер. І, звісно, коли строїли орган, я присутствувала при сотворенні органного залу цього органу. Я ходила там з папою, смотрела, і слухала, і прям вот перший звук це був при мені. І, звісно, як впитано з молоком матері, і ця дальнейша судьба моя вже, мабуть, була предрешена, тому що орган у мене з дитинства. Євгена, що до вас? У вас вже не так. Один інструмент. Розкажіть, який ваш, може, найулюбленіший? Що вам подобається, на чому грати більше? Я не знаю. Я тільки можу сказати, який би я хотів засвоїти ще інструмент. Орган? Там дуже багато всяких у вас клавіш. Клавіш, педалі. Там, педалі, так, да, внизу. Я не розберуся, а от фортепіано я б засвоїв. Ну, я так трішечки, звісно, на ньому граю. Але це дуже такий аматорський рівень. Я би його так трошки проапгрейдив би. Може, колись знайду час в собі, натхнення, і все-таки це зроблю. А так, ну, улюбленого інструменту як такового немає. Просто я стараюся, ну, однаково, якісно. Грати на усіх. Грати, так? Ну, на всіх, на яких я там можу. Ну, ви є, крім того, що ви є музикантами, ви також є викладачами, викладаєте. Надія, розкажіть про вас. Чи, на вашу думку, чи кожен музикант взагалі може викладати? Ну, ви знаєте, наверное, нет. Є исполнители, є преподаватели, да, бытует такое мнение. Ну, буває, конечно, вместе тоже хорошее сочетание. Таланты. Да, но не каждый педагог может быть солистом и наоборот. Як у вас сталася ідея та рішення, що ви ну, подумали, що варто ділитися своїм досвідом набутим як музикант? Ну, це теж було спонтанно, тому що в той момент я училась в аспірантурі в Києві, і до цього десь за півгода ми на якомусь фестивалі зустрілися з ректором, ми просто так обмовились, ой, класно було б у нас в консерваторії, органний клас, ну і все, і забули. І тут мені дзвонок, ти в Києві, я в Києві. Посмотри, там вот в магазине орган продают. Я пошла, посмотрела, хороший орган, говорю. И в сентябре я начала работать. То есть, ну, я, конечно, думала, что я когда-то буду преподавать, но вот так вот такой вот цели прям, вот я хочу и добиваюсь этого, еще просто я не успела. То есть я вот только закончила аспирантуру, и сразу у меня была такая возможность дана преподавать на новом хорошеньком органе. Не пожалкували про свое решение? Нет, конечно. Що до вас, Євгена, ви ж теж викладач? Так. Розкажіть про себе, так, чому ви вирішили стати? Ніколи не думав, що стану викладачем, коли вчився. Тому що почав я викладати в досить ранньому віці. Ну, звісно, я дітям викладав, там ще не студентам, але все одно ти сам ще не дуже такий там якийсь сформований. Ну, як людина, як і свідомість така. Але, ви знаєте, вплинуло на такий вибір, ну, що я там так заякорився, це колектив, ну, який я потрапив. Тому що, окрім викладачів, там були і зараз є дуже гарні музиканти, ну, з якими саме ми склали наш гурт джазовий. І так склалося, що ну, школа, в якій я працюю, вона ну, така як база, вона така музична лабораторія, там завжди щось кипить, бурлить, якісь цікаві проєкти там трапляються. Якби такого не було, я думаю, що я навряд чи ну, довго викладав. Мабуть, я переглянув свої там погляди, але є так, як є, я всім задоволений, мені все подобається. Це найголовніше. Надія, орган звучав і в Дніпрі, і в Україні, і ще й за межами України. Ну, звісно, у мене велика біографія творча. І, знаєте, от я, мабуть, була во всій Європі, але не була в Америці. І от я на карантині поняла, що от у мене нова ціль, я хочу виступити в Америці.
Да, поэтому орган звучал в моем исполнении, вы имеете в виду, так. Во многих странах Европы, даже в Ватикане. Ага, и це, мабуть, найбільше вам сподобалося? Это, наверное, одно из самых больших эмоциональных впечатлений, потому что это Ватикан, это колыбель, и это было просто вот такое впечатление, самое, наверное, одно из самых больших впечатлений в моей жизни музыкальной. Сыграть там, потому что сыграть там мечтает, наверное, каждый органист. А як, до речі, сприймають органну музику за кордоном і в Україні? Чи є якась різниця? Ви знаєте, я стараюсь завжди за границей іграти українську музику. І вона сприймається дуже добре, тому що для них це дуже цікаво. Я спеціально підбираю такий репертуар, який би мог розкрити з різних сторон нашу культуру. І тому в большинстве случаев за границей это украинская музыка звучит, и звучит с огромным успехом. Угу. Щось таке новеньке. Це дуже приємно. Да, новеньке. Євгене, щодо вас, щодо вашого джазового ансамблю. Ви казали, що на час карантину ви не виступали, там, може, не зустрічалися. Угу. Що зараз? Вже якби послаблення, може, є якісь плани вже на майбутнє? Можливо, репетирували, до речі, онлайн. Так. По скайпу там чи зуму. Ні, от це дуже складно технічно зробити, репетирувати онлайн або по зуму, тому що є таке поняття, як затримки звуку, відео, і це просто нереально. Можна, звісно, репетирувати, там, надсилати один одному якісь записи свої. Ну, це все-таки, знаєте, сурогат, а не репетиції. Зараз, ну, є у нас, можу так трішки відкрити карти, хочемо ми таку зробити гангстерську вечірку. В стилі 20-х років. Та коли завершиться карантин? Так, звісно, це ще треба, щоб людей пустили у такі заклади, де можна там, ну, розважальні. Це, я не знаю, ну, поки що начебто невідомо, коли це станеться, але ми вже маємо змогу зустрічатися і працювати над цим. Ось так, так що слідкуйте за нашими новинами. Слідкуйте за анонсами. Да. Так, і на початку програми ви вибирали каміння. Давайте повернемося до нього. Так, і які ж там у вас були номери? Чотири. Чотири. Так. У мене п'ять. І п'ять. Давай вибирайте. Так, Надія. Отже, це був блакитний топаз. Люди, які вибирають цей камінь, зазвичай спокійні і зібрані. Про таких кажуть, що їм море по коліна. І не дарма, адже вони вміють насолоджуватися життям. Ваша енергія надає людям заспокійливий ефект, і ваші комунікативні навички бездоганні. І вони точно вже не раз допомагали вам у житті. Чи схоже на вас? Ну, звісно. 100%. Ну, в любому случаї приємно. Євген, у вас хризоліт. Якщо ви вибрали цей камінь, значить, головне для вас – це пошуки свого істинного «я» і гармонія як з оточуючими, так і з самим собою. Хризоліт – камінь загадковий і рідкісний. Знаходять його або під землею, або на уламках метеоритів, що впали на землю. Тому ви, як і цей камінь, людина рідкісна і дорогоцінна. Так, я згоден, але я думав, що то смарагд. Ну, головне, що дуже гарні і добрі слова сказали на вашу адресу. Дякуємо, що сьогодні прийшли до нас і поділилися своїми планами, поділилися своїми творчими здобутками. І це найголовніше, що ви у такий непростий період допомагаєте іншим, ну, не падати духом, якось робити якісь музичні їм подарунки. Дуже дякую вам, що робите це. Дякую вам. Я нагадаю, що наші студії сьогодні були солістка абонентка органної та камерної музики Дніпра Надія Юрінчук і Євген Самара, кларнетист, саксофоніст також із Дніпра. І нарешті ми дочекалися того моменту, коли ми почуємо та побачимо той проєкт, про який нам зараз тільки що музиканти розповідали. «Рожева пантера» Генрі Манчіні у виконанні наших гостей. До вашої уваги просто зараз.
Прийшов час для народних прикмет на 26 травня від сайту tradition.in.ua. У давнину цей день називали по-різному – лукерія, гречишниця, лукошниця, лушка. У цей період збирали цілющі трави, а також працювали в полі. З'являлися до 26 травня вже й комарі. Предки вважали, що восени комах вітер відносить на південь в заморські країни, а навесні вони знову повертаються. Я думала, що навесні знову їх приносить вітер назад. Можливо, так і є. А якщо з'явилися комарі, говорять народні прикмети, то це прикмети до того, що буде гарна погода. І це досить добре, і ми всі чекаємо на це. Багато комарів, буде багато грибів. Ластівки і стрижі 26 травня літають по небу у великій кількості. Скоро настануть теплі дні. Якщо ж комарів мало, отже не буде трав і вівса. Комарів немає, прикмета до того, що у травні дощів не буде. Великі з'явилися комарі – це говорить про те, що рік буде дуже вдалим. А що говорить наш український гідромедцентр, давайте дізнаємось, якою погода буде у Дніпрі та регіоні з нашої наступної рубрики. Якщо ви уважно стежили за ефіром, то ви бачили, як за 3 хвилини можна створити рожеву пантеру на фоні мегаполісу за допомогою малювання на піску. І ми розкажемо вам просто зараз один невеличкий секрет, що всю красу створювала художниця, ілюстраторка театральних вистав, педагогиня, засновниця онлайн-школи з пісочної анімації Катерина Дзюба, і вона вже в нашій студії. Доброго ранку вам. І перш ніж перейти до нашого інтерв'ю, у нас є невеличкий тест для вас, щоб дізнатися про вас трошки більше. Зараз ми вас попросимо подивитися на екран і вибрати для себе один дорогоцінний камінь і запам'ятати його номер. Угу. Ну що, подивилися, вибрали? Давайте остановимося на камні номер 5. П'ятий. Добре, запам'ятали. Угу. Наприкінці інтерв'ю ми скажемо, що він означає. Так, ну і розпочнемо. Ми знаємо, що ви малюєте на піску вже 10 років. Розкажіть взагалі, де ви цьому навчалися? Вы знаете, вопрос очень интересный, потому что 10 лет назад, на тот момент, абсолютно не было никаких обучающих платформ, не было ни одной школы, не было ни одного преподавателя, который бы обучал песочному рисованию. Поэтому всю информацию, которую я могла на тот момент найти, она была в интернете. Я нырнула в интернет, стала много читать, интересоваться, смотреть, анализировать. Конечно же, на тот момент уже были представители данного жанра, такие как Илана Ихав, прекрасная художница-мультипликатор, занимающаяся песком и делающая песочные клипы. Mm-hmm. На тот момент, конечно же, был Артур Кириллов, который замечательный художник, работающий в Москве. Поэтому были уже представители, которые занимались, но они были далеко, и, конечно же, не было возможности с ними контактировать очень близко и брать какие-то уроки. Поэтому я могу абсолютно точно уверенно сказать, что я самообучалась. То есть я по-настоящему самостоятельно себя учила, искала приемы, что-то, конечно же, смотрела, пыталась повторить, но в основном копалась сама, анализировала, что-то нравилось, что-то не нравилось, подбирала. И вот этот самопоиск, самоанализ, огромное желание совершенствоваться дало именно вот этот толчок, вот эти все результаты, которые за 10 лет, наверное, это моя гордость. Угу. Ну, а як прийшла ідея взагалі опанувати цю пісочну техніку і працювати в ній? Да вы знаете, вот часто мне задают: Катя, с чего все началось? Да, с обычного хобби.
На самом деле это было просто мое увлечение в свободное время. На тот момент пошла такая волна. Я увидела по телевизору такое шоу, мне очень понравилось. Мой любимый супруг поддержал меня, сказал, вот я бы хотела позаниматься. Он принес мне стол и сказал, ну, собственно, давай попробуем. И в свободное время от работы я вечерами придумывала, училась, что-то фантазировала, и меня настолько это захватило, ну, то есть дорисовалась. А скільки взагалі часу потрібно для того, щоб навчитися малювати на піску? Вы знаете, единой формулы нету, потому что совершенствоваться можно всю жизнь. Как сказал мой любимый художник Сальвадор Дали, никогда не будет совершенства, вы все равно его не достигнете. Угу. Вот, поэтому каких-то шаблонов, таких формул, сколько же надо для того, чтобы научиться, нету. Всю жизнь можно учиться. Но если мы говорим об обучении, о том, если вы пришли ко мне в школу и сказали, вот я хочу овладеть, научиться базовым приемам, то специально для всех желающих я создала свою учебную программу. Были созданы 15 уроков, в которые я внесла самые необходимые базовые понятия для того, чтобы овладеть, понять вот эту технику песочного рисования. То есть мой курс длится 4 месяца, курс для взрослых людей. И, собственно, вот если мы говорим о конкретных сроках, то вот за 4 месяца вы можете освоить те базовые принципы, которые дадут вам понимание. И уже только после этого вы уже можете, конечно же, дальше нырнуть еще глубже и совершенствоваться все в свое время. Угу. Це як у танці. Мені нагадало про танці. Ти освоїш основні якісь кроки базові, ну, а потім починаєш імпровізувати, угу. і там якісь зв'язки з'являються. Ми сказали про те, що є курс для дорослих, а як щодо дітей? Чи можна дітям займатися піщаною анімацією і взагалі з якого віку, якщо так? Ви знаєте, я не то, що говорю, що можна, нужно займатися пісочною анімацією з дітьми. Потому что ни для кого не секрет, что песочная анимация – это великолепный инструмент для творческого развития, для развития мелкой моторики, для развития фантазии, воображения. Это прекрасный семейный досуг. Поэтому со временем я настолько поняла, что это прекрасная возможность, платформа для того, чтобы развивать детей. И, конечно же, помимо того, что есть обучающие курсы для взрослых, мной были созданы детские курсы, детские мастер-классы. Конечно же, моя задача не была нагрузить ребенка теорией, рассказать, что такое перспектива, геометрия, градация теней, чтобы он убежал со второго урока от меня ни в коем случае. То есть моя задача была раскрыть песочную анимацию как суперигра, как интересный материал для творчества. Мною был создан целый ряд мастер-классов из цветного яркого песка, где мы рисуем разных животных, разных мультяшек. Угу. То есть с первого урока ребенок уже абсолютно четко рисует, угу. повторяя за мной все движения, все мои практические показы, и получает массу удовольствия сам ребенок, его родитель также. Ну и, собственно, сами же взрослые родители потом залипают и тоже с детьми также рисуют с удовольствием. Як щодо віку? З якого віку порекомендуєте дітей приводити на ось такі заняття? Вы знаете, песочная анимация делится на определенные направления. То есть если мы говорим о самых маленьких детках, я беру возраст сейчас 2-3-4 годика, то есть вот такой садиковский возраст до школы, то, конечно же, песочная анимация – это великолепный игровой инструмент. Уже сейчас, в наше время, многие садики, многие частные заведения для детей – используют эти платформы, покупают песочные планшеты, где маленькие детки, конечно же, играются в песок. Мы все любим песочницу, любили в детстве. Угу. И, конечно же, вы сами понимаете, что и в годики, и в 2, и в 3 ребенок копается в песочнице. Своего рода это уже первое знакомство с песком, первое прикосновение. Задачи другие. Там получить удовольствие и развить свою моторику, вот это тактильное ощущение. Угу. И, собственно, когда стоит планшет перед малышом, конечно же, там
идет игровой процесс, но это своего рода совершенно другая игра, совершенно другое обучение. У нас нет цели нарисовать круг или треугольник. Нет, боже упаси. У нас игра, поигра животных, игрушки, которые там, какие-то шаблоны, трафаретики, какие-то, то есть то, что можно пощупать, пошвырять, полепить и так далее. Если мы уже говорим о детях постарше, допустим, начальная школа, да, с 1 по 5 класс, конечно же, для них я уже создала упрощенные интересные мастер-классы, где ребенок может справиться, где он может нарисовать круг, треугольничек, где я рассказываю не геометрические, а простые формы, чтобы он уже это понимал. И уже дальше, конечно же, детям постарше, там уже я могу немножечко раскрыть больше песочной анимации. То есть песочная анимация абсолютно для всех. Вот родился ребеночек, годик-два, добро пожаловать, можно. І до самих-самих старших. Що до художників? Ось якщо художник, який, наприклад, малював там акварелью, вирішив спробувати малювати на піску, йому потрібно заново все навчання проходити, чи йому навпаки буде вже легше? Хороший вопрос. На самом деле, да, анализируя и практикуясь со многими людьми, и обучая, и объясняя, конечно же, мы понимаем, что человек рисующий, имея за спиной художественное образование, быстрее и легче придет к желаемому результату. Мне с ним проще находиться в одном поле, потому что он знает, что такое объем, он знает, что такое перспектива, что такое масштаб и так далее, как строится нос, как строится глаз. Поэтому тут вопрос такой, что все люди могут научиться рисовать на песке, только вопрос времени. То есть человек рисующий, подкованный, конечно же, с первого урока все это схватит и быстрее нарисует. Человек не готовый и не знающий каких-то базовых понятий в рисовании, он научится, только надо 2-3-4 урока в зависимости от его индивидуальных способностей. Вот всего лишь разница в этом. Чуть-чуть подольше процесс обучения с тем, кто не владеет рисованием. У вас і також ми знаємо, що є музична освіта. Чи саме цей фактор вплинув на те, що ви взяли участь у проєкті разом з Надією Юрійчук і Євгеном Хмари, про який ми говорили, про рожеву пантеру ми бачили. Чи саме цей фактор вплинув на вашу участь у проєкті? Ви знаєте, на це повлияло, прежде всего, вообще повлияло моє огромне желання творить. Я завжди за любое творческое движение, за любые творческие эксперименты, я их люблю. Но то, что я музыкант по своему первому образованию, безусловно, это сыграло роль. Во-первых, мы с Надеждой хорошие подруги, и мы учились вместе, мы однокурсницы с ней. Она великолепная органистка. У меня сложилось иначе. Я с музыкальной профессии нырнула в другое творчество и занимаюсь тем, чем занимаюсь. Вот, поэтому, когда она мне позвонила и сказала: «Кать, есть такая идея», с удовольствием. То есть я откликнулась, услышав, что будет исполняться великолепное произведение Манчини «Розовая пантера», сказала, что сразу будет розовый песок. Однозначно все это я посмотрела, еще мультик, еще вдохновилась этим образом. И очень быстро как-то так вот немножко порисовала, попробовала. И буквально за 15 минут записала эту розовую пантеру. Выслала Надежде. И на следующий день уже все социальные сети увидели этот замечательный клип. Ну и как вам результат? Очень приятно, очень много комментариев, очень много мессенджей мне писали, и комплименты, и так понравилось. И когда уже мне Надя позавчера сказала: «Вот давай на телевидение нас пригласили», я вообще какой-то такой салют произошел, я даже не ожидала. Хотя мы просто игрались, вот пошутили, записали, и все. Чи плануєте у подальшому творчому вашому житті ще робити певні подібні проєкти? Звісно, мені це запланували. Більше того, що ми до цього вже у нас теж був такий челлендж, і ми вже рисували великолепна музика Астора П'єццоли «Облівіон», тільки там вже було не два інструмента, а три інструмента: орган, скрипка і фортепіано, і я як художник. А мы записали этот челлендж, тоже мы все это соединили, выложили в соцсети. И «Розовая пантера» — это как раз уже второй проект. То есть, да, безусловно, мы уже с Надей обговорили проект номер 3. Пока сейчас держу секрет, интригу. Будемо чекати вже. Да, ви скоро увидите. Ми також знаємо, що у вас є ще і театральний досвід, так сказати, ви приймали участь у театральній виставі. Розкажіть, вам сподобалось і що ви там робили?
Я вам скажу так, что мы не просто были в прошедшем времени, что все наши театральные постановки — это мои театральные постановки, это постановки нашей творческой команды, и они у нас есть в репертуаре. К сожалению, великому, сейчас в нашем мире большая кнопка «Стоп» под названием «Коронавирус», поэтому все, что мы показываем, мы запланировали на осень, и все эти проекты живут и будут жить. Да, у нас в нашем песочном театре есть три великолепных проекта. Первый проект — детский песочный спектакль «Алиса в стране чудес». Второй проект — это «Приключения Пиноккио». И третий проект — мой самый любимый. Во-первых, он самый первый у меня, и он настолько долго создавался мной, придумывался, как-то все так было непросто с ним, но я очень рада, что он живет. Это большой классический концерт на музыку Антонио Вивальди «Времена года» и «Времена года» в Буэнос-Айресе Астора Пиццолы, где я как художник-иллюстратор выступаю и обрисовываю всю эту музыку в песочной иллюстрации. Вот, то есть вот таких три самостоятельных больших крупных проекта, с которыми мы выступаем, гастролируем, делаем туры, и, собственно, они все имеют успехи, я их очень люблю и горжусь ими. Слухайте, у вас таке насичене життя. Я вас думаю, чи є у вас ще якесь хобі? Про яке ми не знаємо, можливо. Ви знаєте, на самом деле времени мало. Да, вы так точно подметили, что да, все это забирает время, но тем не менее, когда есть свободная минутка, я очень люблю спорт, я очень люблю велосипед, то есть я стараюсь максимально как-то активно проводить время, потому что рисование, вы сами понимаете, требует статичности, требует включенности, и это не динамичная работа, когда ты что-то ездишь, там, берешь интервью, да, вот какие-то более активные действия. Поэтому, конечно, мне хочется переключаться, мне хочется встряхивать себя, и да, в свободное время я вот пытаюсь, стараюсь более активно проводить время. Ну, ми на початку нашого інтерв'ю з вами, ви обрали картинку, яку вам сподобалася. Да. Так, це був номер 5, правильно? Так. Да. Так, зараз ми вам розкажемо. Ви знаєте, ми вам відкриємо секрет, що Євген Самара теж вибрав цей номер. Ось ми з ним совпали. Так. Цікаво послухати. Тож, у вас хризоліт. Якщо ви вибрали цей камінь, значить, головне для вас – це пошуки свого істинного «я» і гармонія як з оточуючими, так і з самим собою. Хризоліт – камінь загадковий і рідкісний. Знаходять його або під землею, або на уламках метеоритів, що впали на землю. Тому ви, як і цей камінь, людина рідкісна і дорогоцінна. Які приємні слова! З утра це просто замечательний заряд. Просто супер. Зараз збігалася, результати… Дуже схоже. Просто про мене зараз. Ми Жені, виходить, схожі люди. Очень похожі по характеру. Дуже дякуємо, що сьогодні прийшли до нас і поділилися своєю енергією, запалом і своїми творчими такими планами. Дуже будемо чекати вересня, щоб побачити театральні постановки вже наживо. Спасибо вам большое за приглашение и до новых встреч. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні була Катерина Дзюба. Це художниця, ілюстраторка театральних вистав та педагогиня, засновниця онлайн-школи з пісочної анімації. Ну, а наш ранковий ефір продовжується далі вокальною такою рубрикою. І зараз Арсеній Журавель, співак, розкаже нам ще дещо цікаве. Тож не перемикайтесь. Усім привіт! З вами ваш вокальний тренер Арсеній Журавель, і ми продовжимо навчатись круто співати. Сьогодні ми поговоримо про інтонацію. Точне інтонування та музичний слух – це дуже важливі аспекти крутого співу. Завдяки добрій розвиненій інтонації для вас не буде проблемою заспівати будь-які, іноді навіть дуже складні, мелодичні ходи. У всіх людей рівень розвитку слуху різний. Хтось чує звуки і може їх відтворити майже ідеально, хтось може правильно почути, але не зможе їх відтворити, а у когось музичний слух не розвинений зовсім. Але це не привід засмучуватись. В розвитку інтонації нам допоможуть наші вокальні вправи. Хочу зауважити, що розвиток слуху можливий лише при щоденній праці, терпінні та позитиві. Тож посміхніться і давайте починати. Перша вправа. Ми будемо з вами співати дуже різкий мелодичний хід на такі слоги. Мі, ме, ма, мо, му. Перед тим, як почати співати, я хочу, щоб ви згадали, що ми вдихаємо у живіт, не задираємо голову і не підіймаємо плечі. А для того, щоб вам було легше контролювати своє дихання і опору, я пропоную вам поставити руки ось так. Отож, я розпочну, а ви, як завжди, приєднуйтесь до мене. Поїхали!
Чудово, переходимо до наступної вправи. Для цієї вправи нам потрібно вивчити назви п'яти нот. До, ре, мі, фа, соль. Зараз ми будемо співати хід від до соль, але будемо завжди повертатись до ноти до. Я вам зараз покажу, а ви, як завжди, приєднуйтесь до мене. До, ре, до, мі, до, фа, до, соль, до, фа, до, мі, до, ре, до. Нашої останньої вправи. До речі, цікавий факт, заняття вокалом можуть дуже добре розвивати ваші знання з іноземних мов. Отож, сьогодні ми будемо співати розпівку на англійській мові. Спочатку я вам поясню текст, а потім почнемо співати. Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. У Мері було маленьке ягня, чия вовна була біла як сніг. Усюди, де йшла Мері, ягня йшло за нею. Цю вправу ми почнемо співати у тихій динаміці, потім перейдемо до гучної і потім повернемося знову до тихої. Цей прийом в музиці називається крещендо та дімінуендо. Тож давайте почнемо. Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. На цьому все. Працюйте та займайтесь щодня, і у вас обов'язково буде неймовірний результат. Ну а з вами був Арсеній Журавель. Побачимось наступного тижня. Про акторські кастинги та досвід роботи у серіалах розпитаємо у нашого наступного гостя, який вже у нас на зв'язку. Це Михайло Матюхін, актор театру та кіно. Доброго ранку вам. Доброго ранку. І перш ніж прийти до інтерв'ю, у нас є невеличкий психологічний тест. Зараз ви на екрані побачите декілька картинок дорогоцінного каміння. Вам треба вибрати один із них, який вам найбільше припав до душі, та запам'ятати його номер. Зробили? Ну, припадає декілька, як завжди, тому давайте третій. Третій. Запам'ятали? Так, і наприкінці інтерв'ю ми скажемо, що він означає. Ну, давайте розказуйте, як давно ви почали ходити кастингами і з чого все взагалі розпочалося? Я почав займатися взагалі саме акторською діяльністю, а це вже після 11 класу, коли вступив в університет. От, і... Почав там, не знаю, через півроку ходити вже по кастингах, а потім дуже довгі проби, і колись воно там вже вийшло. Тому давно, 3 роки тому. Mm-hmm. Михайло, як стався ваш перший серіал, ваші перші зйомки у серіалі? Як це було, наскільки це було хвилююче, наскільки довго ви до цього йшли? Пройшло 1.5 роки мого навчання, от, і мені телефонують і кажуть, вас затверджують на проєкт,
І я ж, ну, звісно, не як дівчата там з візгами і таким іншим. От, але, ну, ну, зрадів, мені не важливо було, скільки гонорару, скільки, ну, взагалі, скільки знімальних, що, як, хто. От я погодився, і потім, коли я приходжу вже на знімальну площадку, зима, мене заводять, і ніхто не вітається, ніхто не запитує, як мене звати, чекати мені, чи що мені робити. Привіт, сусіди. Що мені робити? І я так сидів в кімнаті, вона ще так ніби дуже стара і розбита. Я сидів так на дивані, я думав, ага, і я хвилююсь. Ніякого не гриму не було, ніхто не підходив. Режисер сказав, так, знімаємо, все, пішли, пішли автобусом, автобусом, автобусом. І я сиджу і думаю, автобус, угу, і що? Ну, ну, коротше, це було дуже дивно, і зйомки були так собі, і партнери не допомагали, і там, коли був, знімали крупний план, то актори просто пішли, а я, мені просто не читали їх текст. Я сам собі відіграла. А що ж це була за роль у вас, це перша роль? А знаєте, люблять мені давати вбивць. От. Я вбив коханці своєї матері. Вони в нас люблять таке знімати. І серія називається «Муха в бурштині». А, чи в бурштині, чесно, не знаю, правильно. От. Я вбив, я художник, я навчаюсь. І я його в гіпсову фігуру заліпив. От, от таке от було перше. Угу. Щодо вашої останньої ролі, що це були за зйомки, які ви враження від них отримали? Останні, дякую, що вони були. Ну, крайня роль. Це був серіал «Карпатський рейнджер». Я був дуже здивований, як може все відбуватись, як може бути гарно покладено взагалі процес роботи і підхід до роботи, і до акторів, і до взагалі всієї знімальної площадки. Саме що вас цікавить? Яку роль ви там отримали? Можливо, якісь ваші спогади про знімання цього або фільму? Або яскраві враження, чому ні? В мене мій персонаж катався на скутері, от, дуже часто. І от в нас там маленька така погоня, ми їдемо, і я просто виїжджаю вже з кадру, я розумію, що ну, треба зупинятися, розвертатися. От, я їду і розумію, що в мене заклинило тормоз. І я починаю гальмувати, а вони не гальмуються, я починаю дуже хвилюватися, і я... Якщо ви знаєте, там ручка типу, повертається, це газ. І я акселерометр, і я починаю давити, і на бордюр скутер трохи розбився. Я вистрибнув. Ще було шкода, бо це скутер хлопця, який знімав. І було дуже неприємно. Але потім відремонтували, і все було добре. Одне, як так. Це таке. Ви також грали вбивцю? Звісно, звісно, кого ще грати. Ні, ну так, да, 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 вбивцю. Розкажіть, скільки зазвичай тривають зйомки, і як акторові не перегоріти, якщо вони тривають там, наприклад, не знаю, 12-16 годин, або якщо декілька дублів однієї тієї ж сцени відбувається, як не перегоріти акторові, як залишитися в тому образі, який йому потрібно видати глядачеві? Це цікаве питання. От тут теж був приклад, моє день народження, і я приїжджаю з Кривого Рогу в Київ. В мене там просто бабуся, її дуже в Кривому Розі. І я приїжджаю на знімальну площадку. Десь о 6 ранку мене забирає машина і везе за 100 кілометрів від Києва. І я чекаю. Вже там 10 ранку нічого. До 2 дня нічого. Я почав зніматися о 7 вечора.
Тобто я просидів в машині десь 1:11 по вагончику. І закінчили, і взагалі цією сценою закінчили зйомки серіалу. От. І, ну, і ми закінчили десь на 8:30. Було важко, люди взагалі працювали там по 24 години в той день, і взагалі там останній тиждень вони дуже там багато змінили було. Те, що треба було напрацювати, те, що вони не встигали. А як утримати? Ти просто маєш бути професіоналом, а там вже ти крутись, не крутись, тобі сказали, ти робиш і все. Ми також знаємо, що ви актор не тільки кіно, але й театру. Розкажіть, на вашу думку, де складніше грати і взагалі у чому різниця? Ну, мені здається, це вже вічне питання, тому що чим відрізняється? Від це ніби дуже, дуже схожі речі, але колись на ці питання знаходиш відповідь, а колись ти думаєш і розумієш, що це... Ви знайшли питання на цю... На відповідь на це відповідь питання, так? Театр – це любов. Театр – це любов. От. Кіно – це вже більш інтимна річ. Ну, типу такого. Театр ти любиш і ти завжди поринений, а кіно – це ти зараз, а потім ти вільний. Ну, такого плану. Угу. А що ж є у вашому житті зараз основним? Чи театр, чи кіно? Чи ви так не розділяєте 50/50 у вас і театр, і кіно зараз? Я поки не можу розділяти, тому що я ще не видатний актор, і я ще не маю такого рівня, щоб вибирати собі, і в мене немає такого права навіть. От, тому, але взагалі більше люблю театр і вважаю, що зараз театр може розвиватися і ставати набагато кращим і сучаснішим. І це може за рахунок сучасності можуть ходити не тільки люди, які люблять, а люди, які просто цікаво дізнаватись і цікаво бути розумними, досвідченими і бачити не тільки серіали по телевізору, не тільки дивитися блогерів, а можна ще й дивитися щось, те, що розвиває твою душу і те, що, ну, хоч трошки, але пускає по тобі мурашок. Ну, щось типу такого. Чи є у вас певний типаж героїв або роль, які пасують до вас як актору? Ну, мені мої викладачі кажуть, що я, ну, у нас поділяється на гру головою, душею і животом. Mm-hmm. От мені кажуть завжди, що у мене голова і душа на місці, а от розбійників, які грати, то важко. Але в театрі, в навчанні чи в самому театрі зазвичай авантюристів я не граю. А в кіно якось таки мені дають лихачів таких, злодіїв. Mm-hmm. На вашу але не хотів, ніколи не хотів грати злодіїв. Ніколи. На вашу думку, чи варто акторові братися за різнопланові ролі, чи все-таки визначитися зі своїм типажем, з тим образом, який тобі пасує, не знаю, як акторові, і братися лише за ці ролі? Це кому як. Є люди, які самі по собі дуже комічні, і потім пробують себе в драматичному чомусь. От. І це буває як і вдало, так і невдало. Я вважаю, що треба завжди спробувати, а потім вже вирішувати. Просто сидячи вдома, треба казати, ой, ну це не моя роль, це якийсь бред. Угу. От, а пробувати. Угу. Взагалі професія – це завжди спроба. Дуже багато таких професій, які спроба і намагання, але акторська – це найбільш така професії. Бо ти завжди, ти нічого старого не знайдеш ніколи. Ти завжди по-новому все. Угу.
Дайте свою пораду щодо кастингів. Як їх вдало проходити, як готуватися, як справитися із хвилюванням? Це у кожного по-різному кастинги. І кастинги дуже різні. Колись ти заходиш просто і граєш сцену, колись ти просто заходиш і записуєш візитку, типу, наприклад, задум і всяке таке. Угу. Хвилювання нікуди не дінуться, ніколи. Це нормально. Треба просто розуміти, от порада, що ти найкращий, і ти зловиш на цю роль, і ти маєш це грати. Ну, типу такого. Бо кастинг-директора, вони дуже нахальні люди, і вони завжди хочуть від тебе максимуму. І тому, а коли ти розумієш, що ти найкращий, ти спокійний, але, блін, це ніколи не виходить, чесно. Я не знаю, мені самому дати поради, отримати. А кому ще давати це? Ну, є намагання бути впевненим в собі, а воно дуже рідко виходить. Чи треба якось по-особливому одягатися для кастингу? Ні. Головне бути людиною. Головне бути самим собою. Чи є вимоги, коли просять бути вдягненим там в такому-то стилі? Таке буває. Ну, типу, 90-ті якісь там. Угу. Ну, всяке. Бандит. Ну, можуть запросити таке. Але загалом такого немає умови, що треба якось там одягтись спеціально, чи краватку вдягти, чи там шляпу, капелюха. Це не в нас, такого не знову. Що ви зараз проводите, як свій вільний час проводите на карантині? Можливо, дадете пораду нашим якимсь там телеглядачам, акторам, наприклад, які не знають, чим себе розважити на карантині? Я відпочиваю від людей, я заточився сам в себе в кімнаті і знаходжусь в повному кайфі. Mm-hmm. Дивлюсь дуже багато фільмів і дуже крутих серіалів. І відкрив для себе проєкти від HBO і Netflix. І я розумію, що це ніби історії дуже... меланхолійні, десь дуже звичайні, нічого в них особливого нема, але чомусь там таке відкривається, на що відкриваються вже мої очі, ну, типу такого. От. Але взагалі зараз дуже багато, ви знаєте, є і музеїв онлайн, є і театри, які проводять онлайн-покази. Це все можна дивитися в безкоштовному доступі, воно все лежить і це можна дивитися. От. Угу. Михайло, ось, до речі, ви сказали, що ви дивитесь дуже багато серіалів та фільмів на карантині. Чи дивитесь ви на них як з професійної точки зору, як актор, як грають інші актори, чи все-таки як звичайний глядач? Ось, наприклад, я маю танцювальний такий бекграунд, і коли я дивлюсь якісь фільми про танці, у мене завжди на першому плані подивитися, які там зв'язки, які рухи, як вони рухаються. Тобто таке трохи професійне вмикається, що я не можу дивитися просто як глядач. Як це у вас відбувається? Ну, звісно. Є фільми, в яких ти навіть і не встигаєш зрозуміти, а просто як це він зробив. Ну, таке є. Uh-huh. І я дуже люблю цей момент, коли я не розумію, як це хто робить. Але взагалі завжди дивлюсь з точки зору професійної. От. Взагалі просто акторська – це не те, що там ти прийшов в університет театральний і тебе там чи в академії, і тебе не вчили. Ніколи такого не буде. Тобі в університеті можуть тільки підказати якось. І танці, це ж ти. Те, що ти бачив, як ти спробуєш на собі акторське, це ти побачив це новини взагалі всього світу. Це фільми, це музика, це. Не знаю,
що малюють художники зараз, що малювали 300 століття тому. Ну, це все просто сприйняття, як ти накопичуєш собі різнобар'я це. Mm-hmm. І як ти потім можеш себе... Ну, це просто фантазії, і ти потім це робиш невимушено. І це як не тільки фільми, ти дивишся, як хто робить. Це все життя вже перетворюється в те, що ти спостерігаєш, як люди їдять, як люди ходять, як, ну, все, як розмовляють, які діалекти. Коли ти зустрічаєш людину з акцентом, це ого, а ну покажіть мені ще. Ну, воно такого роду. Так, ми зараз вам нагадаємо про те, що ми спочатку проходили тест, і вже прийшов час вам повідомити, які від нього результати ви отримали. Нагадайте, будь ласка, яку картинку ви обрали, який камінець вам сподобався? Цифра 3 була. Цифра 3, так? І це в нас діамант. Якщо ви зупинили свій вибір на діаманті, то ви сильна, рішуча і гордовита людина. Ви спонукаєте людей навколо вас досягати поставлених цілей. Ви людина безстрашна, відважна, головна цінність для вас – це нові пригоди. Ну як, зійшлося з вашим життям? Так. Важко відповісти. Ні, воно приблизно того, але, скоріш за все, не гордовите, а так все сходиться. Михайло, дуже дякую, що сьогодні були з нами на зв'язку, поділилися своїм досвідом, своїми думками та своїми планами щодо карантину. Маємо надію, що надихнули глядачів на продуктивний карантин, який ще продовжується в Україні. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні на зв'язку зі студією був актор театру та кіно Михайло Матюхін. Дуже дякуємо вам. Дякую і вам. Ще будемо на зв'язку. Я вам дякую. Да, побачимо. Почуємось. Так. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Для того, щоб стати актором, потрібно пам'ятати не лише про акторську майстерність, але і про свій, про свою сценічну мову. І, до речі, зараз ми подивимося сюжет про те, як скоромовки допомагають нашій правильній вимові. Тож дивимося далі. Доброго ранку. Мене звати Якимов Дмитро, я актор і викладач акторської майстерності в театральній студії. Сьогодні попрацюємо зі скоромовками, які допомагають нам покращити власну мовну виразність. В цьому мені допоможуть мої друзі. Приєднуйтесь до нас, повторюйте разом з нами, це дуже цікаво і дуже корисно. Привіт, друзі! Привіт! Привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимо глядачів зі скоромовками. Це дуже корисна річ для людей, які хочуть покращити власну дикцію, покращити власну артикуляцію. І складова невід'ємна цього всього є, звісно, скоромовки. Сьогодні ви не просто будете знайомити глядачів зі скоромовками, які вони, я впевнений, будуть повторювати разом з нами, а й ще відігравати якісь емоційні стани. Кожному з вас попередньо я написав свій емоційний стан, і ми ще паралельно будемо з вами вгадувати, в кого яка емоція або обставина, в яку він потрапив. Що ж, давайте почнемо. Ліза, давай почнемо з тебе. Давай. Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Є, дуже добре. Ну, давайте поговоримо, яка це була, власне, емоція? Що це було у нас таке? Удивлення? Так, це було дуже схоже на подив. Мені здається, схоже на подив, так. Так, це було схоже на подив. Ліза, ми праві, це був подив? Так. Це був подив. Ми вгадали, добре, плюсик нас же є. Костя, давай тепер ти. В недрах тундри... Видри в гетрах, тирят в ведрах, ядра кедрів. Є, а що це за такий емоційний стан? Цікавий, хто може зважитися? Затроможеність? Дуже повільно. Воно може згадати. На розмірковування якесь. Розмірковування, так. Теж так? Це, так, але що це таке було в тебе? Тормознути я. Була повільненість така, є, читалося, дуже добре. Діма, давай тепер ти. Їхав грек через реку, видит грек в реке рак. Сунув грек руку в реку, рак за руком греку цап. Є, ну дуже так стримано, він їй казав, що це може бути таке, на що це схоже? Дуже стримано так.
недовір'я. Можна. Якесь таке трішки... Страх якийсь. Розозльонний чи чи так, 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 трішки чимось він так і ледве себе тримає, так? Роздраженість, може? Можливо, що це так? Ми вгадали, да. Є, це було роздратування, є. Добре, дякую. Поїхали, Оксаночка, тепер ти. Когда-то галок попугая в кустах заметил попугая. И говорит тут попугай, пугать ты галок попугай. Но только галок попугая не смей пугать ты попугая. Є, дуже цікаво, тут прям ціла така історія була, на що це схоже? Ну, схоже, щось відбулося так, а потім заспокоїлося. Заспокоїлося, так. Якась була сильна така емоція. Ти трішечки злякалася чогось, ну, мабуть, так? Різкий її спух, так. Трішечки, да, може, злякалася. Було, да, було, да, починалося. Да, добре, хто в нас наступний? Давай, я ж ти. Фух, а то би така пить! Поль-поболю лечит! Поль-поболю лечит, а то бы так копит! Ух ты! Поль-поболю лечит! А то бы так копит, поль-поболю лечит! Поль-поболю лечит, а то бы так копит! Истерика, якась тебе суцільна, так? Капризка. Так! Молодець, браво! Молодець, це було круто, так? Хто в нас наостанок залишився? Я, мабуть, я. Настя, давай, Настя. Давай ти свою скромовочку і емоційний стан. Чотири чорненьких чумазеньких чертенка, чотири чертили чорними чернилами чертеж. Чрезвичайно чисто. А ну тут теж такий персонаж навіть вирисовується. На що це схоже? Хто може? Хитрость. На якісь хитрощі. Так, так, так. Це щось таке було, якийсь... Замисел дуже нехороший, так? Коварство яке, може? Кова, да, є таке можливо. Обман. Щось таке. Обман. Так, так, обман. Це був такий дуже такий обачний обман, власне. Продуманий. Ж, продуманий, так. Що ж, всі сказали свої скоромовки, так? Ні, ще я. Ще ти в нас залишилася, Юлічка, давай наостанок. Топал, Мелітополь, не по той дорозі топал, не до тьопа, це топаль! Є! Мама рідна! О, тут дуже хороша акторська робота, ну на що це схоже? Браво! А, как убегает от кого-то. Снова страх и спуг. Да, дуже-дуже схоже на страх. Так, це був страх, все вірно. Дуже добре, страх твій читався, дуже добре. Що ж, ви молодці, друзі, ви молодці. Ми сьогодні познайомили наших глядачів зі скоромовками. Я сподіваюся, вони повторювали їх разом з нами. Будуть підключати своїх друзів до цих повторювань і робити свій досуг до своєї дозвілля дуже цікавим. Дякую вам, що були зі мною, я вам дуже вдячний. Поаплодуйте собі, ви молодці! У Дніпрі створили віртуальну виставку акварелі «Весняний розмай». Про це повідомила організаторка виставки, директор Дніпровського будинку мистецтв Валентина Слобода. За її словами, в експозиції представлені роботи художників із різних міст України, а також Бургаса, Болгарія, Любека, Німеччина, Солт-Лейк-Сіті, США та Париж, Франція. Щодня, поки діє виставка, відвідувачі знайомлять з новим художником-акварелістом, його біографією, творчим шляхом і роботою. Валентина Слобода каже, так, напевно, саме акварель здатна виразити невловиму красу і мінливість природи. Подивитися картини можна на сторінці у Фейсбук Дніпровського будинку мистецтв Дніпровської міської ради. Тож швиденько заходимо, насичуємося цією дуже гарною акварелью, дізнаємося нових для себе художників, нові імена і повертаємося до нашого ранкового ефіру, адже тут художниця Юлія Білова вже готова показати вам, як же ж освоїти техніку декупаж? Тож дивимося та запам'ятовуємо. Сьогодні в нас дуже яскравий, ніжний майстер-клас. Ми будемо створювати стаканчик для пензлів, олівців, фломастерів та інших канцелярських приналежностей. Техніка, в якій ми будемо працювати, це техніка декупаж.
Техніка декупажу – це техніка декорування різних предметів, заснована на приєднанні малюнка, картинки або орнаменту до предмета і подальшого покриття отриманої композиції лаком заради збереження. При виконанні роботи в даній техніці спочатку потрібно вирізати надруковані малюнки чи елементи, а вже потім приклеюють його на виріб. Для цього нам потрібно серветки, ножиці, клей для декупажу або клей ПВА, розбавлений водою, пензлі та стаканчик, який будемо декорувати. Починаємо ми роботу з того, що заготовлюємо стаканчик та фарбуємо його в білий колір. Бажано, щоб він був зафарбований акрилом. Поки фарба висихає, а це декілька годин, цим часом вирізаємо з серветки потрібні нам елементи. Коли вже заготовка висохла, приступаємо до декорування, тобто наклеювання. Прикладаємо елементи так, як нам потрібно. Та коли ми вирішили наше розташування наших елементів, ми можемо приступати до приклеювання цих елементів. Це ми робимо спеціальним клеєм для декупажу або клеєм ПВА, розбавленим водою. Кладемо саме клей ПВА на самий елемент, таким чином проклеюючи всі наші елементи. І створюємо свою чудову композицію. Коли все приклеєно, даємо трішечки просохнути та ще раз проходимось клеєм поверх всього. Та залишаємо на 2-3 години висохнути. Коли все висохне, ми за бажанням можемо декорувати контуром. Контури бувають різноманітні за кольором, але в даному випадку в нашій композиції він буде зайвий. Тому наш стаканчик під наше приладдя вже готовий. Декорувати цією чудовою технікою можна багато інших предметів, предметів дому та інше. Тому тут діло вже вашої фантазії. Наприкінці нашого майстер-класу хочу побажати всім гарного ранку. Не забувайте про себе і творіть для душі. Ну, як ми обіцяли, прийшов час розшифрувати той тест, який ви бачили на початку нашого ранкового ефіру. Я нагадаю, що потрібно було вибрати, який камінець на малюнку вам подобається найбільше. І якщо ви обрали номер 1, то це перлина. Якщо ваш вибір – перлина, то ви людина горда і з почуттям гідності. Ви мудрі, часто допомагаєте іншим. А у вашому домі завжди ідеальний лад. Ви спокійні, добрі і завжди думаєте перед тим, як говорити. Можливо, що вибір на користь перлів говорить про те, що ви стоїте поряд із серйозними змінами у вашому житті. О, а якщо ви вибрали другий варіант, це рубін. Якщо вам подобається рубін, то це говорить про те, що ви людина пристрасна та енергійна. Ви завжди готові зловити хвилю і знаєте, що потрібно робити для того, щоб кров закипіла у тілі. У вас повно енергії, але більшу її частину ви витрачаєте на непотрібні речі. Нагадаю, що якщо ви обрали третій, четвертий або п'ятий варіант, то це обрали наші гості, там ми говорили, які камні що означають. Тож, переходимо далі. Якщо ви обрали шостий камінець, це аквамарин. Ви, ймовірно, дуже любите океан. У житті всі вас знають як людину вкрай співчутливу. В той же час ви енергійний, жадаєте нових вражень. Здається, до власних проблем ви ставитесь більш байдуже, ніж до страждань інших. Ви вважаєте, що прожити хороше життя – це означає прожити його весело і з задоволенням. Нудьга – ось що іноді заважає вам дихати на повні груди. А
А далі у нас номер 7 – це танзаніт. Танзаніт люблять люди чуттєві і пристрасні. У вас велика потреба в тому, щоб кохати і бути коханим. А ще ви володар неперевершеної інтуїції. І ви довіряєте їй, бо вона досить рідко у вас помиляється. Ну і третій, восьмий варіант – це цитрин. Я хочу нагадати, що саме Анастасія вибрала цей камінець, правильно? Так, це мій камінь. Так що ж там про мене кажуть? Так, якщо вам сподобався цитрин, значить ви людина творча. Про таких, як ви, кажуть, пікантна штучка. Але при цьому можете бути теплою і доброю людиною. Ви ідеальний партнер для роботи і сім'ї. Для багатьох ви промінь світла в безнадійному похмурому небі. Мені більше за все сподобалося про промінь світла. А я думала про пікантну штучку. Промінь світла, це про мене, промінь світла. Так, рухаємося далі. Номер 9, рожевий турмалін. До турмаліну тягнуться люди м'які, чуттєві, жадісливі. Вони, як правило, щирі і навіть трохи наївні. Однак це не означає, що ви слабка людина. Якщо цей камінь натерти або нагріти, він випромінює електрику. Те ж саме і з вами. Вас важко вивести з себе, але якщо хтось зміг це зробити, він про це пошкодує. Це, до речі, про мене. Цей камінь обрала я, то... Пошкодує, так? Так, пошкодує ще як, тому що я така... Спивчива. Пікантна штучка. Так. Якщо ви обрали 10-й камінець, то це аметист. Якщо вибрали аметист, ви активна і розумна людина. Ви випромінюєте енергію і впевненість у собі. Немає нічого, що могло б заважити на вашому шляху. І незважаючи на те, що ви іноді надмірно любите отримувати задоволення від життя, ви при цьому відмінний сім'янин. Ось так, я маю надію, що у всіх все збіглося, що всі взяли участь, всі наші глядачі, у такому психологічному тесті та дізналися про себе дещо нове і цікаве. І на цій цікавій ноті ми будемо з вами прощатися, на жаль. Але, на щастя, ми з вами зустрінемося вже завтра. Сьогодні з вами прокидалася Альона Романюк та Анастасія Шаповалова. Бережіть себе, мийте ручки з милом та дотримуйтесь дистанції. Па-па! Па-па.